Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Дивну річ я сьогодні почув від генерала Кривоноса, пише Степан Хмара. Пана генерала запитали, чому досі не зруйновано Кримський міст. І він відповів, що як на нього, то він би не зачіпав його, бо загнаний звір буде опиратися до кінця. Треба дати йому можливість втекти. Ще він сказав, що з історії відомо, як тільки наступаючи переходить Чонгар, то Крим падав. З цього очевидно, що Кривоніс вважає, що наступ потрібно починати через Чонгар. Тобто перешийок, якщо так думають наші військові стратеги, то стає сумно. По-перше, якщо наступати через Чонгар, то нашим військовим це буде надто дорого коштувати. Більше того, якщо наші війська спочатку витискатимуть москалів з півночі, то є загроза, що вони підірвуть в Краснопрекопського Крим титани і створять ще одну гуманітарну катастрофу. По-друге, Кривонос некоректно проводить історичні паралелі. Наприклад, коли німці наступали через Перекоп, тоді не було Керченського моста. Отже, Кривоноса і судячи з деокупації правобережжя Херсонської області, минулої осені, очевидно, думають інші наші генерали. Витискати ворога, а не розгромлювати його чи змушувати до капітуляції. Але так війни не виграють. Керченський міст повинен бути зруйнований, як тільки у нас з'явиться Шторм Шедоу. Бо це дуже важливий шлях постачання російських військ в Криму і на півдні України. Тому цей міст потрібно негайно підривати і залишитися перерізати сухопутний коридор до Криму. Коридор, який Зеленський і Єрмак без бою подарували окупантам. І тоді вся московська наволоч буде замкнута у мішку, відпаде загроза підриву Крим-Титану. Залишиться безконтактними ударами виснажувати окупантів, і тоді вони опиняться у безвиході. Постскриптум, генерал Кривоніс у програмі «Великий Львів» ще чимало дурниць наговорив. Але я йому вдячний, що він відкрив таємницю, чому досі не зруйнований Кримський міст, і що найгірше, наші військово-політичні стратегії не думають руйнувати цей проклятий міст. Сумно. Декілька днів тому Хмара зазначав наступне: використання часу та ініціативність – запорука успішного наступу. Кілька днів тому я вже писав, що не потрібно зволікати з нанесенням ударів по російських об'єктах в Білорусі, а також вивести з ладу Мозерський нафтопереробний завод, який забезпечує нафтопродуктами московські війська на Донбаському фронті. Білоруське добровольче військо, яке воює проти москалів на фронті і в Україні, переходить на територію в Білорусі при артприкритті ЗСУ. При масовій інформаційній атаці є серйозна надія, що деякі військові частини розстріляють російських офіцерів і переходити на сторону добровольчого білоруського війська. Одночасно ЗСУ наносить удар по Керченському мосту і руйнує його. Тепер у ЗСУ є засоби для цього. Для зв'язку з Кримом у московитів залишиться сухопутний коридор смерті. Цей коридор теж досяжний для дистанційного ураження ЗСУ. І цим треба скористатися, щоб перетворити у дорогу смерті для російських військ. У москалів немає достатніх резервів, щоб тримати білоруський фронт без прикидання додаткових резервів з інших ділянок українсько-російського фронту. Чим це загрожує їм на інших ділянках фронту, пояснювати немає потреби. Є перспективи захопити у полон бульбофюрера. Білоруські патріоти на невідкладному військово-польовому суді здійснять вирок аналогічний колишньому румунському диктатору Чаушеску. Викладений сценарій цілком можливий, якщо військового керівництва України вистачить волі. Постскриптум, цей сценарій стане можливим при обов'язковій умові. Негайно повинен бути усунений від будь-яких державних справ московський агент А. Єрмак. Неприпустимо, коли Єрмак присутній на всіх таємних безпекових нарадах поруч із Зеленським. Зрештою, без Єрмака не відбувається жодного кадрового призначення. На важливі державні посади вирішення проблеми Єрмака вимагають інтереси національної безпеки України. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!